СБУ та Нацполіція ліквідували у Вінниці масштабну схему нелегального виїзду за кордон громадян призовного віку. За інформацією СБУ, під час передачі грошей на гарячому затримано посадовця місцевого лікувально-діагностичного центру, який залучив до незаконної діяльності більше ніж 10 осіб, зокрема чиновників обласної військово-лікарської комісії. За гроші організатор схеми пропонував призовникам уникнути мобілізації та втекти за кордон на підставі фіктивної непридатності до військової служби за станом здоров'я. Вартість таких, так би мовити, послуг він оцінював від 3 до 10 тисяч доларів США. Сума залежала від складності діагнозу і терміновості його встановлення. Після отримання грошей він звертався до своїх спільників з місцевої військової медкомісії, які фальсифікували медичні висновки. Співробітники СБУ встановили понад 200 епізодів вчинення злочину з боку організатора схеми та його спільників. Проведено обшуки та виявлено докази. Наразі фігурантам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України – незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна.